виставка, яка знаходиться сьогодні в цьому залі, має назву «Пріца Ларіана». На українську мову це можна перекласти як «Свіжий вітер озера Кома». Саме в цій місцевості в живописній, в невеличкому італійському містечку і проживають ці художники, які складають творче об'єднання «Ап-Арт». 8 років назад це творче об'єднання організувала одеська художниця Людмила Васильєва, яка поїхала в Італію. І займаючись там викладацькою діяльністю, вона згрупувала навколо себе художників-живописців, їх об'єднують спільні ідеї в живописі, принципи якісь, вони спілкуються, збираються, дискутують, пишуть. За своїми плечима це об'єднання, яке включає в себе 9 художників, вже має дуже багато виставок. Безпосередньо в місті Кома, в його провінції, також у Мілані. Цікаво те, що поза межами Італії це 2-га виставка, безпосередньо в Україні. Перша була у жовтні в Одеському художньому музеї, і сьогодні в Хмельницькому вона представлена вдруге. Ви бачите, що роботи, які представлені, вони досить різнопланові. Їх 27 робіт, відповідно від кожного художника по 3 роботи. Написані вони в різні роки, але більшість робіт, якщо ви побачите, це 2015-16 роки. Тобто це дійсно такий свіжий подих озера Кома, да, можна сказати.